Моєм казан, да, Серега? Самий ідеальний спосіб. Травой, да? Після цього ніхто ніколи в житті ще не вмер. Вмерли після другого, але після цього ні разу. Начищав її на самом деле не я. Начищав її Ігор, він трошки не шаре. Начищати її треба отак, на 4 куска. От куски такі повинні бути. Міленькі, а то розвариться. Допустимо, ця картошка ріжеться на 2, уху кидається. Ну, це не дуже страшно. Вона звариться скоріше і все буде добре. Цибуля вже почищена зарані. Ми її просто отак от надрізаємо. Ділаємо надрізи на ній. А для чого надрізи? Даби вона віддала всі свої вкусові качества нам в уху. Вкусовий додає вкус, але ми потім її витягуємо. Ми її не їмо. У мене є дід Микола, він її їсть, любить. От і все. Далі у нас морква, теж благовременно, вона заблаговременно помита. От кришемо моркву. Так що, як розпалювати? Розпалюється вогонь ось, якщо ми маємо хвою, то ми взагалі на коні, нам похрінув сей дощ. Зараз воно буде... А що хвоя дає? Вона буде горіти в любу погоду. Хвоя? Да. А ще краще мати лучину. Що таке лучина, без неї? Лучина – це... Даже я не знаю, що таке лучина. Лучина – це смоляна частина сосни. Ага. Вона може бути... І де її взяти? Де її взяти в походних условиях? Вона може бути і в стволі, але в основному в походних условиях вона, це коли корінь вилазить із землі, сосновий корінь вилазить з землі. Так. Этот корінь – це і є лучина. Він дуже смолянистий, він горить в будь-яких условиях. В будь-яких условиях можна розпалити вогонь лучиною. Тобто навіть в дощ? В дощ – це самий перший момент. Ну, як бачите, костер горить, все работает. З казаном у нас, скажем так, произошла проблема. Наш казан уїхав десь в Нідерланди. Осталась у нас пловниця, наша любима, добра пловниця. Ми в пловниці зваримо уху і нічого страшного в цьому не буде. А що будемо використовувати для ухи? Якої витреби? Ну, у нас сьогодні так случилось, що приїхав товариш, брат мій двоюродний, з Норвегії, привіз всього-навсього 67 кілограм палтуса. Тому сьогодні будемо варити уху з тої нещасної норвежської риби, палтуса. От так. От така от штучка одна, повинна присутствувати в варенні юшки. Хоча б одна, дубова. Я потім покажу. Угу. Просто класний запах. Першим ділом треба не забути води налити. Це точно. Відерце, зараз ще одне. Угу. Я думаю, це буде десь відра, півтора води. Відра, от. Я... Палтус норвежський, так? Да? Да, палтус норвежський. Це його плавнічок, найменший, попався нам сюди. На ньому, як бачите... Плавніка не видно, плавніка не видно. На ньому, як бачите, м'яса купа. Угу. Тобто він дасть нам офігенний навар. Тут ще є у нас кусок хребта, от він, це кусок хребта, це кусок челюсті його, от зуби. Ох, клас, а ну покажи. Зуби, покажи, челюсть. Покажи. Тобто з цього всього вариться уха, це не проблема. Ми завжди рибу кидаємо з головою, з усім, викидаємо тільки зябра, ока. Все, все. От. І зараз ми тепер... Свою лепту вложив. І зараз ми тепер розуміємо, заглядаємо сюди на казан, ми зараз розуміємо, скільки в нас буде юшки. Тобто основна маса вода, тошка, примерно так повинно бути. Ну, казан, звісно, не показательний, в казані там трошки по-другому, але в принципі видно, скільки в нас буде юшки. Ось рибу будемо вкидати в кінці, риба вкидається за... Ну, скажімо так, картопля зварилася, ми спробуємо картоплю. Картопля покришена мелко, тому вона буде варитися, вода закипить, вона буде варитися десь хвилин 10. Якщо буде гарний вогонь, навіть менше.
Так, ну що там, пацани, готова уха? Ну от дивіться, уха готова настільки. Практично, да? Я покажу насчет ухи. Вона завжди буде готова, це тоді, коли народ збирається кругом неї. Чим більше народу збирається кругом неї, тим краще буде уха. От процедура пройшла в округ ухи. Це буде зараз оперативчик. Ми покажемо, як це робиться все. А тепер я показую, що зараз пройшло. Уха кипить. Клас. Клас. Ми заглядуємо на неї. Заглядуємо просто. Є шомпур, потрогать готовність картошки. Колем чувствуємо. І що ми чувствуємо? Всі в цій житті варили картоплю. Вона прокалується. Готов. Вона готова. Видно по картошці, що вона готова. Давай рибу не насилю, так? Значить, зараз ні. Зараз додаємо сольку. Сольку додаємо, важливий момент, додаємо сольку. Я думаю, перець молотий. Перець молотий кидається невеликими дозами. Перець горошок. У мене він тут перемішаний з перцем горошком і перцем душистим. Примірно жменька і жменька. От. Примірно нормально. Угу. Лавровий лист. Два. Багато лаврового листа кидати не можна. Буде горько. Поки все. Зараз вже уха ухватила спеції і соль. Зараз пробуємо соль. Ось соль. Константин, іди попробуй уху на соль. На соль. А ну-ка, ну-ка. Подуй, тому що вона гаряча. Звісно. Надо ще. Надо ще. Перца хвата. Константин говорить, надо ще солі. Соль. А поки у нас аперитив готовиться, так? Да? Ну так. Да. Ой, по солі ми вже перегнали. Трошки. Сало? Жарковато в руку. Сало або почерк? Я не знаю, що це в нас, хто приніс. Ну, а тепер сало. Момент істини. Сало. От вона і наша юшка. От момент істини. Риба. От товариш Палтус. Товариш Палтус. Де його зуби? Оцим він штуками гріб колись. Ні, зуби ушли. Медленнее бросай, медленнее. Медленнее, отак медленнее. Ну от примерно об'єм зелені, який треба для цього об'єму юшки. В принципі, риба має варитися 5 хвилин. Процедура одна із останніх, вони всі, їх три штуки зараз буде. Важно, ну, короче, завершаючий етап. Я говорив, поленко, от яке я... Не вкинув вогонь. Ну, я вкинув вогонь, он там є ще одне. Перший момент. Кидаємо зелень сюди. Ну і от ще момент додавання водки. Благо, у нас зараз безвіз. Ми, є у нас що додавати в юшку, слава Богу. Добавляємо так. Я думаю, в цій рюмахі грам 100. На цю всю кашу. Грам 300 треба водки, я думаю. Водка підходить люба, ну тільки не зовсім погана. Все нормально, піде. Значить, тепер не закриваємо кришкою, даби водка успіла іспаритися трошки. Це не настільки довго, щоб боятися чогось там. Короче, от себя добавлю, что вот этот тот момент, ребята, по поводу с поленом. Полено тушится обязательно, потому что вкусовые качества костра уходят в юшку. Да. И это обязательно. Потому что без полена вкус ухи будет не тот. Правильно? Можно сделать юшку без горілки, но без полена то все равно, что на газу сварить. Да. Поэтому мы достаем полено. Для решетки. Щоб воно було не смолисте. Не смолисте обов'язково. Дуб або фруктове. Желательно фруктові дерева. Ні, дубове. Ми завжди дубове кидаємо. Все, воно взяло своє. Перший момент. Закриваємо юшку. Її треба закрити. Всю процедуру вона пройшла. Її закриваємо. Там була зелень. Вона повинна настоятися. Зелень... Горілка і
патичок. Воно должно настояться, кум, це допоможіть, вже її треба зняти. А була горілка і патичок? Так, да, все було вже. Призивок. Ми її просто знімаємо, знімаємо і ставимо на 5 хвилин. Все, зняли, поставили. Настояться. 5-10 хвилин, 5 хватить, вона настоїться і ми будемо її вже употребляти. Все на то. Клас. Вот. Так, ну що, ребят, після ухи можна пожарити шпикачики, то, що ми зробимо зараз. Поэтому всем, кому интересно, всем, кому понравилось, подписываемся на канал обязательно. Оставляйте комментарии. Вот. Всем спасибо за внимание. Всем пока. До новых встреч. Так, ну что, ребята, такой вот столик. А сколько у нас? 13? Такой вот столик. Ушиться. А все книги? Ушиться. Посуды не хватило. Нет? Снимаем в полевых условиях. Думаю, что там... Наливаем в стаканы. Со стаканом вкуснее. Да, со стаканом вкуснее. Палтус, собственной персоной. Угу. Говорят, жирный, еще не пробовал, не знаю. Не так жирный, как вкус огурчики, помидорчики, вкус рака. Сало на костре, шпикачки. Да это капец, у меня уже давно комары. Вот. А кто говорит, что палтус на рака похож? Я говорю. Ты говоришь? Да, вкусно. На раку похож мясо. Точно? Ты пробовал? Да. Это хорошо. Сейчас попробуем.